Унікальна можливість для всіх неодружених. Всі ваші попитки наладити личну життя безрезультатні? Почуй від найбажанішого холостяка країни. Ошибочні стратегії, які примінили учасниці проєкту «Холостяк». Яких помилок варто уникати? Коли дівчина починає лгати, інтуїтивно я це як-то чувствую. У звабленні завидного нареченого. Якщо ти намагаєшся побудувати стосунки з чоловіком, аби нарешті вийти заміж.